У Китаї під час антиковідних протестів у листопаді минулого року поліція жорстоко била і заарештовувала людей. 26-річний Чен Хуан зміг виїхати до Німеччини. Він розповів, що люди змушені були вийти на мітинги, бо через занадто тривалу ізоляцію почали голодувати і помирати у власних оселях. Скільки протестувальників досі ув'язнено і яка їхня доля – дивіться в нашому сюжеті. 26-річний Ічен Хуан зараз міг би бути в китайській в'язниці, але він зміг утекти до Німеччини. Тепер розповідає про свою участь у протестах проти антиковідних обмежень, що спалахнули в Китаї торік у листопаді. Він долучився до маршів у Шанхаї. Тоді тисячі людей у всій країні виходили на небачені раніше акції протесту, вимагаючи скасувати сувору ізоляцію і тримаючи в руках чисті аркуші паперу. Хуан розповідає, що спочатку марші проходили спокійно, та згодом почалися решти. Мене перевернули, і моє підборіддя опинилося на землі, на асфальті. Мої туфлі й окуляри згубилися на вулиці середньої Урумчі, і ця хвилина була найстрашнішою в моєму житті. Хуана посадили біля поліційного автобуса. Він каже, що бачив, як поліція била протестувальників, зокрема дівчат. Тоді в хаосі йому вдалося втекти. Після цього він сидів удома і боявся вийти, доки не отримав німецької візи і не виїхав із країни. Тепер зрозумів, що мовчати більше не може. Під час суворого карантину в Шанхаї нас позбавили людської гідності. Це був болісний досвід. Ми не мали їжі, майже 3 місяці не могли вийти з квартир. Влада нас обдурила. Казала, що зачинить на 3 дні, а зрештою це тривало майже 3 місяці. Під час ізоляції померло багато людей. Правозахисники зазначають, що після протестів у десятках міст Китаю поліція допитала і затримала багатьох учасників. Скільки протестувальників досі ув'язнено, невідомо. Влада Китаю офіційно протести не прокоментувала, але Сі Цзіньпін на зустрічах із європейськими лідерами зазначив, що за ними стоять розчаровані студенти.